забитого м'яча в нашому поєдинку. І це доволі цікаво, тому що як відреагував забитого м'яча в нашому поєдинку. Та Вакалян. Пасіш мигать світиться з людою. Да. На передачу рибачити є можливість пробити, пробиває. Чудово грає зараз Роман Пасіч. Проводячи Та Вакалян. Пасіш мигать світиться з людою. На Лавренюка. Лавренюк дістає цю передачу, дає на Костенко. Костенко перебуває. Як же чудово знову грає Барі.